А тепер треба таки виправдовувати формати і повертатись до інфоприводів і їх творців, від тандему яких матюкатись хочеться. Пам'ятаєте, у минулій програмі розповідав про чорний квадрат в Іваничах, який з'явився перед школою замість патріотичного малюнку на асфальті від випускників, ні? Ну, перегляньте попередній випуск. Але молодь Іваничівська вперта і картину з руським кораблем, яку замалювала дирекція, відновили на стенді. Більше того, запросили всіх робити фото на фоні стенду на ярмарковій у центрі Іванич і жертвувати символічну суму на Збройні Сили України. Але не так сталося, як гадалось. Селищна голова Іванич, уродженка города Коркіно Челябинської області, самі здогадались, якої не до країни, заборонила благодійний ярмарок, що, власне, і організовувався заради збору коштів для ЗСУ. Так-так, та сама панянка, яка очолювала місцеву районну адміністрацію за часів легітимного шапкокрада Віті Ростовського. Мотивація відмови? Якщо коротко, то воєнний стан та напружена ситуація на кордоні України з Білоруссю. Все. Завершила ж свою відповідь Лідія Михайлівна, як і належить, пафосно і з патріотизмом. Всі працюємо на перемогу, Україна переможе, інших варіантів бути не може. Причому у своєму відеозверненні жодного разу не сказала, з ким воює Україна. За загальними фразами очільниця громади всіляко уникала висловів на кшталт «війна з Росією», «широкомасштабне вторгнення Росії» тощо. Є думка, що пані Лідія дуже не хоче образити своє проросійське коло друзів та тихими, спокійними іваничівськими ночами продовжує ностальгувати за партії регіонівськими часами. Волинський же військовий Андрій Гончар, який зараз перебуває у зоні бойових дій, з приводу і конкретної ситуації, і панянки, загалом на своїй сторінці у Фейсбук був категоричним, назвавши Лідію Михайлівну, цитую, «ворогом у тилу України, яка займає антиукраїнську позицію та саботує будь-яку діяльність на підтримку ЗСУ». На підтвердження цієї тези пан Андрій навів купу фактів, резюмувавши. Історія України кров'ю писана, вкотре вчить нас, що не так страшні нам вороги воші, як тилові гниди. Слава Україні! Кінець цитати. Героям слава. А от від таких кадрів на місцях, самі розумієте, матюкатись хочеться.